Мешканці 6 будинків Голосіївського району міста Києва вже у 6 виходять на акції протесту з конкретними вимогами. Люди протестують проти нової висотки, яка може вирости поряд з їхніми будинками. Мешканці району кажуть, будівництво величезної будівлі поруч з їхніми будинками небезпечне для життя, адже і так слабкий фундамент старих будинків може просто розвалитися, а разом з ним під землю підуть і цілі будівлі з людьми. Если это строительство начнется, наш аварийный дом, о чем есть экспертиза, наш аварийный дом может просто рухнуть вместе с жильцами. Поэтому мы протестуем против этой застройки. В пряму конфронтацію мешканці будинків з забудовниками не вступали. Кілька разів на знак протесту люди розбирали паркан навколо місця забудови, прикрасили бетонні стіни поруч красномовними написами, а також збиралися час від часу після роботи з плакатами, аби ще раз показати своє незадоволення діями забудовника. Мы вот стараемся выходить хотя бы раз в неделю и показать, что мы тоже неравнодушны. Поряд з майбутнім будівництвом знаходиться не один старий будинок. В одному з них взагалі дерев'яні перекриття. Його мешканці кажуть, їм і так жити страшно. Адже вібрація від метро, що проходить поруч, і так руйнує будинок. А якщо поряд з ним розвернуть повноцінне будівництво, невідомо, чи витримає взагалі їх стареньке житло. Він настільки старий, що із дерев'яними перекриттями, що проїжджає транспорт або машина, звичайно, легковая, дом весь трясеться. Трещини образовуються на потолках, на стінах, кожен раз. Состояние отвратительное. Проблеми в будинках, кажуть місцеві, почалися відтоді, як в районі проклали метрополітен. Будівництво підземки розхитало будинки, а вібрації від проїжджаючих потягів потроху продовжують руйнувати будинки. Дуже довго люди обговорювали проблему, просто скаржились один одному. Ніхто не хотів брати на себе ініціативу, аби висловити офіційно протест мешканців району. Тривалий час, скарги один одному – це все, що робили люди, аби врятувати свої будинки. От інертні люди, ніхто нікуди не обращався. От ми як-то живемо, розмовляємо, але ніхто нікуди ще нічого не робив. Однак з часом серед мешканців все ж зібралася ініціативна група, яка взяла за мету підкріпити словесні протести офіційними зверненнями та заявами у всі можливі інстанції. Це Олександра. Вона мешканка одного з аварійних будинків поряд з майбутнім будівництвом. За сумісництвом вона одна з організаторів і лідерів ініціативної групи, що виступають проти забудовника. Наш будинок в страшному стані, дійсно. Я вас всіх запрошую до себе особисто в квартиру побачити, які тріщини у мене, які тріщини у моїх сусідів. Туди руку можна просунути, розумієте? Але на це все не зважають. Наступного дня Олександра при світлі дня показала нам всі проблемні місця. І варто сказати, що тріщин дійсно вистачає. Дом по заключенню строїтельної комісії знаходиться в вялотекущій формі розрушення. Фундамент і несуща конструкція не пригодні до експлуатації. Всі дані ініціативна група зібрала та передала юристам, які згодились відстоювати правду мешканців, якщо справа дійде до суду. Зараз, якщо я не помиляюсь, окремо 6 різних юристів взяли в нас всі копії наших документів і намагаються нам якось допомогти. Ми звертаємось до різних громадських організацій. Ми знаходимо якихось небайдужих депутатів, які погоджуються там подання зробити у Київраду. Взагалі робимо все, що можемо. В Україні часто трапляється так, що люди незадоволені діями забудовників. Зведення практично кожного будинку люди називають незаконним. І іноді справді так буває, але це проходить поза увагою закону. Справа в тому, що дуже рідко протест набуває виключно законної форми. Часто люди просто скаржаться один одному на те, що вони вважають несправедливим. Іноді мовчки миряться з тим, що робиться у них під носом. Іноді вдаються до радикальних дій і в незаконний спосіб чомусь намагаються добитися справедливості. Все це невірно. Юристи кажуть, головне діяти розважливо і спокійно, емоції тільки завадять. Потрібно зібрати ініціативну групу, залучитися підтримкою адвокатів, всі свої докази оформити в позов і звертатися до суду. Саме на цей шлях стали мешканці Голосіївського району, і це вірне рішення, кажуть юристи. Саме так роблять у цивілізованому громадянському суспільстві. Правозахисники додають, якщо все зробити вірно, шанси на перемогу в суді обов'язково будуть високі. Кожна людина, кожен громадянин має право захищати свої права в порядку, передбаченому законом. Мається на увазі і право кожного громадянина воювати з незаконними забудовниками, з неправильними діями чиновників, захищати свої інтереси і в тому числі інтереси територіальної громади. Але дуже важливо пам'ятати, що всі ці дії мають відбуватися виключно в порядку, передбаченому законом. Ніхто не забороняє громадянам мирно
збиратися, проводити мирні демонстрації, звертатися до прокуратури, звертатися до судів і також писати в усі інстанції, які можуть дійсно захистити громадян і територіальну громаду в тому числі. У нас зараз дуже популярні масові позови, коли в нас велика кількість позивачів. Привертати увагу, врешті-решт, ЗМІ, що є досить дієвим, звертатися до органів прокуратури, які зобов'язані реагувати на незаконне будівництво і таким чином захищати свої права. Але якщо громадяни перетинають межу, дозволену законом, вони мають пам'ятати, що за це наступає відповідальність і, відповідно, вони порушують закон так само, як і люди, які проводять незаконну забудову.